До 80% пошкоджень в енергетиці Одеса зазнала від дронових атак. Тож питання захисту і готовності забезпечити критичну інфраструктуру у разі відключення електропостачання – перше у порядку денному. Безумовно, що найкращий захист від ракет – це система ПВО. Це абсолютно очевидно. А от стосовно дронів, то є відповідні напрацювання, вони розроблені фахівцями Генштабу і вони впроваджуються. Міська обласна влада, ДСНС, військові мають об'єднати зусилля, щоб пройти зиму, говорить міністр енергетики. Це включає не тільки питання ремонтних робіт і безпеки, а й підключення альтернативних джерел, зокрема енергії сонця та вітру. Ми розуміємо, що коли буде багато там альтернативної енергетики, багато, наприклад, газотурбінних генерацій, то по Україні, то влучити дуже складно, коли вона розпорошена по території всієї держави. Тому ми над цим працюємо. В Одесі в нас є, в Одеському регіоні в нас є декілька проєктів, вже вони реалізуються. І повітряне, і сонце генерування сьогодні це десь 20% складає. Звичайно, це не забезпечить повністю, але підтримка і якась частина альтернативної енергії є сьогодні вже, і ми будемо подальшому працювати для того, щоб це збільшувати, розширяти ці потужності. Фонд підтримки енергетики України вже акумулював кошти допомоги від міжнародних партнерів. За словами міністра енергетики, цей фонд є дуже важливим інструментом, що сприяє відновленню енергосектору України, зокрема придбанням обладнання. На сьогодні в нас вже підтверджених коштів на 220 мільйонів. В цьому фонді на частину з них, більшу частину, вже проведені закупівлі. Тому насправді ця робота йде і вона нон-стоп. Тобто, якщо ви подивитесь наш хаб, то хаб постійно там, як знаєте, як живий організм. Там заїжджає устаткування, виїжджає устаткування, і це відбувається кожен день. Стосовно готовності Одеського регіону до опалювального сезону, то до зими вже підготовлено 792 котельні. Відремонтовано більше 1000 кілометрів теплових мереж. 60% котелень забезпечено генераторами, звітували під час наради з міністром енергетики України.